Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 липня. Сьогодні у випуску. Пункти вакцинації для всіх бажаючих сумчан розгорнули на базі амбулаторій. Вони також працюватимуть у вихідні дні. Півтисячі артефактів. На півночі Сумщини розпочала роботу археологічна експедиція. Суми братимуть участь у державному конкурсі із проєктом критого спортивного комплексу. Близько 47 тисяч щеплень зробили у Сумах з початку вакцинальної кампанії. Центр масової вакцинації «Романтиці», який працював протягом 2 тижнів, тимчасово призупиняє роботу, повідомили у міській раді. Натомість пункти вакцинації для всіх бажаючих сумчан розгорнули на базі амбулаторій. Вони також працюватимуть у вихідні дні. 26 червня в Сумах запрацював центр масової вакцинації населення в приміщенні «Романтики». У перші дні там зробили щеплення більше 1600 осіб. На цих вихідних бажаючих було вже менше – 640 людей. У міській раді прийняли рішення тимчасово призупинити роботу цього центру, натомість збільшать кількість стаціонарних пунктів вакцинації по місту. Робота центру масової вакцинації населення дозволила нам протягом такого короткого періоду вакцинувати 2327 осіб. Провівши от такий аналіз по роботі тимчасового майданчика Центру масового вакцинування населення, управлінням охорони здоров'я разом із Сумською міською радою прийнято рішення збільшити кількість стаціонарних майданчиків, збільшивши тим самим доступ населення до масової вакцинації. Стаціонарні пункти щеплення запрацювали на базі амбулаторій сумських центрів первинної медико-санітарної допомоги, а також клінічної лікарні Святого Пантелеймона. Записатися можна через сімейного лікаря, за телефоном гарячої лінії амбулаторії, а також через додаток «Дія». При собі слід мати паспорт. Пункти щеплень стаціонарні працюють щоденно у робочі дні з 9 до 15 години на Аніщенка, Ковпака і Праці 3. І щоденно в робочі дні з 9 до 17 години на Іллінський 48. Крім цього, після роботи наших вакцинаторів в центрі «Романтика» дійсно наші бригади будуть по аналогії, як працювали в центрі «Романтика», працювати у вихідні дні, суботу та неділю з 9 до 14 години. Обмежень щодо кількості проведення вакцин, щеплень абсолютно не буде. Пункти вакцинації Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 так само прийматимуть у будні і в вихідні дні. Із понеділка по п'ятницю можна звертатися за адресами вулиця Привокзальна 3А, це друга амбулаторія, вулиця Івана Сірка 33/1, четверта амбулаторія, а також вулиця Паркова 1, це п'ята амбулаторія. У будні дні ми працюємо у всіх трьох пунктах. З 9 до 17 години всі бажаючі, всі записуються, всі приходимо, але все-таки краще, якби зателефонували і ми узгодили, щоб не було скучення. У вихідні ми дні працюємо тільки на нашому офісному центрі, на Привокзальній 3А, з 9 до 14 години. І записатись на вакцинацію можна за єдиним телефоном – 788-013. Вакцинацію в громаді проводять трьома препаратами – CoronaVac, AstraZeneca і Pfizer. Для масових щеплень використовують CoronaVac. Препаратом AstraZeneca переважно щеплюють тих, хто має вакцинуватися вдруге. А от масової вакцинації Pfizer поки не розпочали. Більша частина, все-таки, от ми сьогодні аналізуємо всіх, хочуть вакцинуватися Pfizer. На жаль, ми не можемо сьогодні вакцинуватися, тому що не відкрита ще хвиля масової вакцинації. Ми її, до речі, чекаємо в кінці липня або на початку серпня, зі слів наших очільників Міністерства охорони здоров'я, коли ми почнемо масову вакцинацію. Також для того, щоб бути там записаним, потрібно знову ж зайти в додаток «Дія», зареєструватися або зателефонувати на ту ж гарячу лінію, наприклад, нашу, і запитатись, коли можна. На сьогоднішній день ми вакцинуємо тільки вчителів, медичних працівників, соцпрацівників, служащих, там, воєнних, інших структур, які працюють в органи, які визначені сьогодні
для вакцинації Pfizer. Ще один стаціонарний пункт працює в клінічній лікарні Святого Пантелеймона на першому поверсі поліклініки по вулиці Марка Вовчка, 2. Він працює кожен день, крім вихідних на сьогоднішній день. Також за дорученням управління у нас відкритий кол-центр цілодобовий 0800 333 103, де ви можете записатись на вакцинацію, отримати інформацію про те, які є на сьогоднішній день вакцини. Окремо працюють і 6 мобільних бригад. Вони виїздять на підприємства або ж до окремих груп населення. Ситуація із захворюванням на коронавірус стабільна, кажуть в управлінні охорони здоров'я. Але не виключено, що восени буде чергова хвиля інфікування. Ми бачимо, що кожна хвиля, вона визивається новим штамом віруса. Тобто вірус мутує, і на сьогодні ми бачимо вже спалахи захворювання нового мутуючого віруса. Це вірус Дельта. Так от зараз саме той момент, коли вірус відпочиває, літо, коли вірус менш активний, і ми повинні до початку розповсюдження віруса до осіннього періоду сформувати колективний імунітет. До сьогодні в Сумах зробили майже 47 тисяч щеплень від ковіду. Згідно національного плану вакцинації, до кінця року щепити мають 80% українців. Ті, хто завершили два етапи щеплення, можуть отримати свідоцтво про вакцинацію в сімейного лікаря. Надалі ж цей документ має з'явитися і в додатку «Дія». Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Реальні справи за зверненнями виборців. Програма капітального відновлення 6 сучасних під'їзних автодоріг до шостки майже виконана. Саме створення і відновлення транспортної інфраструктури народний депутат України Ігор Молоток вважає запорукою успішного розвитку територіальних громад. На виборчому окрузі народний обранець також провів депутатський прийом та відвідав територію, де вперше за понад півстоліття за його ініціативою розпочала роботу археологічна експедиція. Потужна дорожня техніка працює на ділянці траси. Жителі Клишок, Чаплівки, Лушників, Тиманівки тепер зітхнуть із полегшенням і забудуть про суцільні ями на старій зруйнованій дорозі. Одна із важливіших доріг, це називається дорога шостка Чаплівка-Реутинці, на відрізку між знаками шостка і Клишки майже 11 кілометрів двохповерхового шару було закінчено от зараз практично в цьому місяці. Я пам'ятаю цю дорогу, коли перший раз їздив до виборців на Чаплівку, Клишки. Перше питання було про дорогу. Депутат говорить, цьогоріч вдалося залучити державні кошти на капітальний ремонт найбільшої ділянки дороги. Крім дорожнього полотна, обов'язкове облаштування і ущільнення узбіч, а трохи згодом і нанесення розмітки. Пройшли двома шарами. Перший шар була основа 15 сантиметрів, це щебенева бетонна суміш, ЧПЦС, так називаємо. А після цього було вкладено нижній шар асфальту, крупнозерновий, і вже після цього дрібний верхній шар. І найголовніше, що на цій дорозі було запроєктовано модифіковану емульцію для верхнього шару 5 сантиметрів. Тобто ця модифікована емульсія продовжує срок життя цього асфальту. Я маю сподівання, що цю дорогу ми будуємо там років на 30, і через 30 років вона буде мати такий же самий вигляд. Ігор Молоток особисто контролює і хід дорожніх робіт на ділянці дороги Вільне-Кролевець, 11 кілометрів якої проходить в межах Чернігівської області. Триває ремонт об'їзної дороги шостки. Також найближчим часом розпочнуться роботи на дорозі шостка Зноб-Новгородське. По Сумській області в Кролевці 2 кілометри теж Вільно-Кролевець, по самому Кролевцю іде теж небезпечно, там і мости, і лівньовки, і так далі. Ми вже казали Новгород-Сіверськ, ми вже казали Шостка-Кролевець, ми вже казали Шостка-Глухів, докінчується дорога. Ми казали вже Шостка-Ямпель, ми кажемо Шостка-Клишки. І шоста дорога, це яку, в принципі, обіцяно було виборцям, що це Т-1908, це шостка Зноб-Новгород, яку, впевнений, що розпочнемо, принаймні половину ми повинні зробити в цьому році. 6 доріг будуть зроблені в шостці. І тоді шостка буде по праву лідером на Сумщині будівництва доріг.
В рамках робочої поїздки на виборчий округ народний депутат зустрівся з колективом 2-го пожежно-рятувального загону «Шостки». З Ігорем Федоровичем ми знайомі ще задовго до його обрання народним депутатом. І після обрання він продовжує допомагати не тільки нам, а всім службам, які є в місті. Щороку у нас з'являється щось нове. От зараз за моєю спиною ви можете бачити нову пожежну техніку. Перед цим були пожежні рукави, перед цим були ще бойовий одяг, пожежне спорядження. А сьогодні Ігор Федорович завітав, і нам були передані колеса для нашої пожежної автодрабини. Рятувальники ДСНС показують сучасний автомобіль з пристроями, які дуже потрібні у їх складній роботі, якщо раптом доводиться працювати на місці ДТП із сильним пошкодженням автомобілів. Це, в принципі, підйомник, домкрат. Тобто, і можна вижимати конструкцію, якщо вони стиснуті. Тобто, людина заключена в машині. Тобто, якщо розігнути конструкцію, або підняти якусь конструкцію, плиту, тобто, швиденько вмикається. Дуже гарна техніка, і це сучасна техніка. Я просто вражений. Я не знаю, як там в Києві є така чи ні. Розподіляли по всій Україні. Буквально в минулому місяці ми їздили в Рамни, там були всі українські навчання, і там також використовували таку техніку, були практичні заняття. Дякую. Міські служби швидкого реагування повинні бути якісно оснащені, з високою готовністю швидко виїхати на місце виклику, говорить народний депутат. Адже від цього залежать врятовані життя людей, збереження житлових будинків і промислових об'єктів, яких багато у місті хіміків і оборонників. Після кожної зустрічі народжуються ідеї, народжуються плани, як допомогти пожежно-рятувальному загону, що зробити так, щоб хлопці мали матеріально-технічну базу. Там декілька років тому ми ще просто мріяли разом з новеньким пожежно-рятувальним автомобілем, а вже сьогодні ми даруємо шини на цей автомобіль. Ось така тісна співпраця допомагає шосткинцям бути захищеними. І хлопці точно розуміють, що у них є допомога. Працюючи на окрузі, Ігор Молоток проводить особистий прийом виборців. Люди приходять із скаргами на зношеність внутрішньобудинкових тепломереж, зверненнями про ремонти підвалів, про будинкових територій. Одне з гостро актуальних для Шостки питань – відновлення залізничного сполучення. У 2016 році Ігор Молоток організував у Шостці виїзне засідання бюджетного комітету Верховної Ради. І рух потяга Суми-Шостка-Суми відновили. Однак торік знову скасували через пандемію. Він був востребован. Я могу сказать, был востребован, особенно жителями нашего региона, пенсионерами и пассажиров с инвалидностью, так как здесь можно, он мог сесть, лечь, был вагон один купейный, один плацкартный, было удобно ему доехать. Ігор Молоток повністю підтримав звернення керівника залізничної станції «Шостка» і пообіцяв допомогти в питанні. А селище Вороніж неподалік Шостки завдяки народному депутату ще цього року може переписати власну історію. Вже тиждень біля Воронежа працює археологічна експедиція. Обережно тонкими шарами дослідники знімають ґрунт, під яким вже віднайдено 500 артефактів давніх століть. І зараз ми вже, можна сказати, зробили сенсацію? Років на 500, так. Да, зробили сенсацію, ми відновили його історію. Після проведення археологічних досліджень, констатації факту заселення території, ми можемо казати, що це селище розвивалось з давньоруських часів безперервно. Воно існувало, скоріш за все, і в монгольський час. Це унікальна ситуація, бо спочатку 20-го століття жодної археологічної довідки про ці міста не було. І вже в 21 столітті ми вже маємо докази, що не з 17 століття поселення, а принаймні з 9 по 16 точно тут мешкали люди і є вже поселення. І для нас це унікальна можливість просто кричати про це. Я впевнений, що це тільки початок експедиції, це початок такої великої масштабного відновлення історії цього краю, який не робився багато-багато років. Науковці, здається, і самі досі не вірять, що експедиція працює і вже є важливі результати. Ми знаємо, що ця людина не тільки слова, але й діла. Дійсно, експедиція була розпочата 1 липня. І вже за 5 днів ми сьогодні маємо величезні результати. Щиро дякуємо Ігорю Федоровичу. Він наш меценат в цьому напрямку. І, звичайно, без цього бажання і без народного депутата цієї експедиції точно не було б.
Всі артефакти науковці опрацюють. Вже восени запланували наукову конференцію за підсумками Воронізької археологічної експедиції. Та всю інформацію введуть в науковий обіг. Тетяна Полозова, Ігор Морозов, АТВ. Суми братимуть участь у державному конкурсі із проєктом критого спортивного комплексу. Скільки в місті витрачається на спорт і як працюють три профільні комунальні підприємства, розповіли під час брифінгу в міськраді. Більше 60 мільйонів – стільки закладено в бюджеті на розвиток спорту, розповідає заступниця міського голови Віра Мотричко. Ми витрачаємо на утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які в нас є. Це наших 6, плюс 5 профспілкових, які ми отримуємо. Ми не скоротили ні одну дитячо-юнацьку спортивну школу. А це кадровий резерв тренерів. Саме головне те, що ми збережуємо і повинні зберегти. Більше 200 тренерів на території міста Суми. Щодо спорту вищих досягнень, то в місті діє три комунальних підприємства. Першим було створено муніципальний хокейний клуб «Сумчанка». Один із головних стартів, що чекають на дівчат – Кубок європейських чемпіонів у Празі, куди запрошують також болівальників. Щодо заходів з популяризації хокею, то команда провела майстер-клас для Степанівської ОТГ. Результат не забарився. Більше 60 дітей під час цієї презентації записалися на відділення хокею, яке було прийнято рішення про відкриття вже з вересня. І можна поздоровити і громаду Степанівки, оскільки 28 років там не було хокею на траві. Наймолодшому КП футбольний клуб «Суми» немає півроку. Раніше це була громадська організація, тепер новий статус і перспективи. 24 червня рішенням Української асоціації футболу футбольний клуб «Суми» отримав професійний атестат. Членство в професіональній футбольній лізі та нашу команду включено до складу учасників чемпіонату України з футболу. Серед команд клубів другої ліги сезону 21-22. В даний час керівництво клуба займається селекцією гравців та оформленням необхідної документації для реєстрації команди, яка запланована на 15 липня. Чекаємо вашої підтримки. Ще одне КП – муніципальний спортивний клуб «Тенісна академія». Цьогоріч до своїх лав клуб прийняв 43 вихованця. Загалом у закладі тренуються понад 200 сумчан. Зимової бази для підготовки тенісистів, футболістів і хокеїстів в місті немає. Заступниця міського голови озвучує плани – подати на державний конкурс проєкт нового спортивного комплексу. Це 266 мільйонів. Ми сподіваємося, що все ж таки ми попадемо в програму державну. Це повинно бути 5 олімпійських видів спорту, які розвиваються на території Сумської області. Все це відповідає цим вимогам. 500 місць, не менше 500 місць глядацьких. Це теж ми виправили дану ситуацію. Тобто ми працюємо якраз, щоб наш проєкт на наступний рік виграв. Тобто буде хокейне поле, буде універсальне друге ігрове поле для всіх ігрових видів спорту, в тому числі і футбол. В цьому проєкті передбачено і два тенісних корти для нашої тенісної академії. В міськраді також повідомили, починають працювати над проєктом льодової арени. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Футбол, біатлон, хокей на траві. Який спорт потребує найбільшої уваги посадовців? А отже, фінансування саме на Сумщині. Ми спитали у городян. Займаюсь вольною боротьбою, і, як по мені, треба по-любому займатися спортом. Це, як би, добре для здоров'я. Не знаю, може хокей. Чому? Тому що його у нас в Україні мало. Сумщина і так дуже спортивне місто. Пінг-понг. А чому? Тому що це активний від спорту. Ходьба, біг, футбол. Футболістів вистачає. Може, пора боксерів, якісь спортивні клуби відкривати такі. Ми за всіх бокс. Футболом то так любительським так займаємося, ну а так подобається бокс в особливості. Мабуть, футбол потрібно розвивати. А який би для себе ви обрали? Ну, я б обрала такі аеробіка, фітнес. Традиционно у нас была легкая атлетика, да, не знаю, у нас еще есть до сих пор наследие Голубничева, например, тоже. Ну, вообще все виды спорта, которые были развиты еще в Советском Союзе, детские, юношеские спортивные школы, это и борьба, дзюдо, и легкая атлетика, и теннис большой, и настольный, чтобы было больше возможностей детям, не знаю,
Часть, конечно, бюджетных средств, чтобы как раньше пришел, как моя мама рассказала, я пришла и записалась в любую секцию. Зарекомендовали хоккей на траве, да, у нас сильная команда, да, биатлон, да. То есть туда можно средства как-то государственные, чтобы, ну, развивать. Футбол, мы фанаты футбола, да, сейчас, ну, и так далее. Мальчишки, чтобы отвлечь их от этих гаджетов, телефонов, да, и как бы туда, на площадку, на детскую, для развития, чтобы они не слабели, а наоборот сильнее становились. Вони всі полезні в спорту. Ну, футбол же у нас розвивається, да. Легка атлетика тоже есть. Не знаю, всякі. Щоб коньки там, чи хокей, не хокей, треба катки робити, і вже немає катків, щоб тренера були. Я любитель футбола, так що думаю, футбол. Ну і бокс. Посварився з дружиною та сів за кермо. У Сумах патрульні затримали п'яного водія. Вміст алкоголю в крові чоловіка перевищував норму в понад 11 разів. Від керування його відсторонили. На проспекті Курському патрульні побачили автомобіль ВАЗ, водій якого рухався смугою зустрічного руху. На щастя, в цей момент інших транспортних засобів, які рухались би йому назустріч, не було. Патрульні поліцейські подали вимогу про зупинку, чоловік повернувся на свою смугу для руху, а згодом все ж таки й зупинився. Під час спілкування в 54-річного керманича патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Вживали щось чи ні? Ні, думаю, ні. Це я не утверджую, я спрашую у вас, ви що, вживали алкогольні напої чи ні? Ні. Тест будете проходити? Буду, звісно, аж у 40. Дивіться, свідки, зараз даному водію буде запропоновано пройти тест на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотест Драгер на місці. Розпечатайте на шкоду. Газовий аналізатор алкотест Драгер. Дивіться. Іде аналіз. Допустима норма 0,21 проміла. Все, що вище, алкогольне сп'яніння. 24. Чоловік пояснив, що причиною усього стала сварка з дружиною. Інспектори склали на даного громадянина два адміністративних матеріали. Це протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, а також постанова за порушення правил розташування транспортних засобів на дорозі. А на цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua і на нашій сторінці у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного настрою та залишайтесь за ТВ.